Незважаючи на аномальні погодні умови взимку і влітку, в Слов'янському районі сьогодні зібрано 27 тисяч 800 тонн ранніх зернових культур при врожайності 20,6 центнерів з гектара. Район покращив свої показники і посів 13-те місце серед 18 районів Донецької області. Підбиваючи підсумки жнив, Петро Білоконов, голова Слов'янської райдержадміністрації, заявив, що раніше вони були майже останніми та сьогодні відчувають сили бути більш ефективними у вирощуванні зернових культур. Я не считаю, что 13 место – это наш уровень. Я думаю, мы должны быть в десятке, а может быть и в пятерке лидеров. Это должно быть не какой-то отдельный год, а из года в год. Селянські фермерські господарства Слов'янського району, як Ірина, Слава Донбасу, Верес, Донбас, Корал – завжди попереду. Свою вдячність за нелегкий труд хліборобам висловив і лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров. Благодаря вашій роботі мы, Украина может спать спокойно, потому что вы даете хлеб Украине,